7.15 на СТВ час новин. Двоє українських військових поранено. Російські окупанти 9 разів порушили режим припинення вогню. При цьому противник 4 рази застосував озброєння, заборонене Мінськими угодами. Опорні пункти наших військ поблизу Луганського, Пісків та Ломакіного бойовики обстріляли з мінометів калібру 82 мм, а неподалік Авдіївки та Опитного відкривали прицільний вогонь з БМП. Вночі спостерігалась активність ДРГ. Підповзали на різні відстані до наших позицій і ми просто були змушені відкривати вогонь для запобігання зайвих втрат серед особового складу. Спільну заяву з приводу ситуації на Донбасі зробили під час спецзасідання Радбезу ООН 8 країн Євросоюзу. Бельгія, Британія, Італія, Нідерланди, Німеччина, Польща, Франція та Швеція закликали Росію вивести її вояків і техніку з української території, а також вимагали під підтримуваним Росією сепаратистів здійснити повне втілення Мінських угод, починаючи із режиму повного припинення вогню та відведення важкого озброєння. Також європейці наголошують, міжнародні гуманітарні організації повинні отримати доступ до окупованого Донбасу, щоб мати змогу допомагати цивільним людям, які постраждали від війни. 40 мільйонів доларів виділять Сполучені Штати на боротьбу з пропагандою іноземних держав – Росії, Ірану і Китаю, повідомив Держдепартамент Сполучених Штатів. Гроші підуть на нові технології, виявлення дезінформації та розвиток взаємодії впливових ЗМІ з соціальними медіа та неурядовими організаціями. Тим часом у Штатах влаштували акцію «Експеримент», видали газету, на першій сторінці якої всі заголовки фейкові, але вражаючі. На кшталт Гіларі Клінтон заявила ФБР, що передала Росії радіоактивний уран. Стенд з виданням встановили у центрі Манхеттена. Організатори кажуть, попри всю неправдоподібність, люди охоче ведуться на такі заголовки. Всередині ж видання помістили рекомендації, як не попастися на фальшиві новини. Поради прості, по можливості аналізувати джерела інформації, оцінювати абсурдність повідомлень та контролювати емоції, які викликають заголовки. Відзавтра ціна газу для українців становитиме 8548 гривень, 92 копійки за 1000 кубометрів, повідомляє прес-служба «Нафтогазу». Такий тариф діятиме до 30 квітня наступного року. Нова ціна сформована з урахуванням вимог Кабміну. Нагадаю, що такі цифри стали компромісним рішенням уряду після перемовин з Міжнародним валютним фондом. Продовження співпраці з МВФ залежить і від цифр, закладених до бюджету. Сьогодні уряд України на своєму засіданні має затвердити новий варіант головного фінансового документа країни наступного року. Адже останній день передачі кошторису до парламенту на друге читання – 3 листопада. Нагадаю, народні депутати ухвалили бюджет в першому читанні 18 жовтня і запропонували урядовцям понад 2 тисячі пропозицій. 2019-го до скарбниці хочуть зібрати більше як трильйон гривень. Економіка наступного року має зрости на 3%. Інфляцію очікують на рівні 7,5%. Мінімальну зарплату хочуть підвищити до 4173 гривень. Найбільше грошей виділять на освіту і науку – понад 242 мільярди гривень. І на оборону – 210 мільярдів. На медицину цьогоріч буде понад 92 мільярди, і на дороги – 56 мільярдів гривень. Величезний музичний інструмент та зони відпочинку посеред лікарні. Саме так дніпровські волонтери укомплектували дитяче відділення, аби малюки відволікалися від лікування. Ось така кімната, відкритий простір, вже четвертий проект благодійників. Тут і ігрова зона, і зона відпочинку. І ось такий бамбуковий музичний інструмент, який нагадує ксилофон. Тут також можна малювати, читати, дивитися мультфільми та гратися. Проект «Куба Буба» облагодійний на облаштування такої сучасної кімнати відпочинку. Медзаклад не витратив ані копійки. Батьки і лікарі задоволені, кажуть, результат помітний. Саме в таких умовах діти одужують швидше. Чим більше дітям уділяється внимание вот через такие игровые моменты, тем лучше он переносит и лечебные мероприятия, тем как бы, в общем-то, лучше его психологический климат. У Голлівуді відбулася прем'єра казки «Лоскунчики. Чотири королівства». Червоною доріжкою пройшлися виконавці головних ролей Морган Фріман та 17-річна Маккензі Фой, відома за фільмами «Сутінки», «Сага світанок» та «Інтерстеллар». Зірка стрічки Кіра Найтлі на прем'єрі не з'явилася. Фентезі за казкою Ернста Гофмана і класичним балетом Петра Чайковського розповідає історію дівчини Клари. Вона опиниться у чарівному світі, де кине виклик найстрашнішому лиходієві всіх королівств.